Температура, вологість та швидкість вітру – ці та інші показники щодня прогнозують та фіксують працівники Кіровоградського обласного центру з гідрометеорології. Головна робота установи – інформувати населення про кліматичні зміни. Це є аналітичний центр. До складу входять 6 метеорологічних станцій, Світловодська гідрометеорологічна обсерваторія і авіаційна метеорологічна станція. Погоду по області синоптики центру можуть прогнозувати максимально на 5 днів. Складають штормові попередження про небезпечні першого рівня та стихійні метеорологічні явища другого і третього рівня небезпечності. Всі ці дані фактичні спостережень, дані прогнозу розміщуються в щоденному гідрометеорологічному бюлетені. Востаннє стихійне лихо, яке наробило біди у Кропивницькому, сталося 2 роки тому. Начальниця обласного гідрометцентру припускає, що то був смерч. В районі там Лелеківки було багато будинків пошкоджені, дахи зірвані там були, і дерева були десь поблизу в лісочку пошкоджені, покручені були труби газопроводів. У нинішній час робота гідрометцентру ще важливіша. Фахівці фіксують показники, які передають військовим. Ми надаємо і інформацію, і прогнози погоди для Збройних сил України. І особливо зараз дуже важлива швидкість і напрямок вітру. Розраховуються для польоту. В області працює понад 130 працівників. Щороку День метеоролога відзначають 23 березня у всьому світі. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.